Коли одного зі студентів Харківського вишу, що готував працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, вигнали з університету, він недовго сидів без діла. Хлопець задумав нехитру аферу і почав дурити працівників кафе у Холодногірському районі. Щоправда, все сталося не так, як гадалося, і шахрая майже одразу затримали. Він на території Холодногірського району міста Харкова заходив до кафе, показував посвідчення нібито працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Насправді це було прострочене посвідчення студента одного з навчальних закладів Харкова і повідомляв про те, що нібито у кафе є якісь порушення. Студентський квиток був дуже схожий на посвідчення працівника ДСНС, тому хлопці легко вірили. За нібито помічення порушення хлопець просив гроші, зазвичай невеликі. Таким чином, з 4 кафе, які він встиг ошукати, отримав 5700 гривень. Втім, у цих закладах персонал воліє не коментувати діяльність шахрая, або, швидше за все, з ним справу мали лише адміністрація. Приходила людина, казала, що вона інспектор, казала, що якісь порушення, просила хабарі, ні? На моїй зміні з 14 числа точно ні. Тепер вигадливого хлопця очікує покарання одразу за двома статтями – 190 – шахрайство і 353 – самовільне присвоєння повноважень. Максимальне покарання, яке може бути до нього застосоване – 3 роки позбавлення волі. Андрій Несміян, Юлія Бондарєва, агентство телевізійної новості.